Вже вдруге поспіль 14 жовтня святкували День захисника України. І хоч історії свята зовсім небагата, воно для українців стало особливим. Адже в цей день відзначають День українського козацтва, а християни східного обряду – покрови Пресвятої Богородиці. Що дійсно офіційно в Україні це свято відзначають лише другий рік, да? Але неофіційно вони, це свято майже кожного року відзначали всі патріоти нашої батьківщини, саме 14 жовтня, тому що це День українського козацтва, це все ж таки день створення української повстанської армії, яка воювалася з двома, скажімо, такими тоталітарними режимами за волю України. І так сталося, погано так, що сталося, що у нас, дійсно, в 2014 році почалася війна з Росією, з нашим одвічним ворогом, тому що така в нас війна була з ними холодна, да, закритого типу, але зараз вона перейшла вже більш, ясно, такий конфлікт, де вже люди погинуть що з тієї, що з іншої сторони. Як і минулого року, так і цього відзначають День захисника України не урочистими концертами, а жалобними ходами та покладанням квітів до могил загиблих військових. Зокрема, в Ужгороді учасники АТО без представників як обласної, так і місцевої влади прийшли вшанувати пам'ять своїх загиблих побратимів. Перше, що хотів би сказати, це те, що в цей день і взагалі ми не маємо права забути про полеглих наших героїв, які до сьогоднішнього дня кладуть свої життя за волю нашої батьківщини. Живим ті, хто залишилися, хотів би побажати наснаги в боротьбі, віри в краще майбутнє, адже ми приречені на перемогу, ніколи не опускати рук. Військові кажуть, боротись потрібно не тільки на лінії фронту, але й глибоко в тилу. Ті категорії військовослужбовців, бивших не буває, які мобілізувалися, які демобілізувалися, залишатися тут, на лінії фронту, тут, в тилу, тому що тут також елемент бойових дій, мирних, дуже великий. Всі ви бачите, куди не піди, там проблема. Фраза «я атошник» вже майже ніде не сприймається. І тому вам, які знаходяться тут в тилу, також випадає така велика доля. Вести тут бойові дії, мирні бойові дії. Ставлення до військового як найкраще може пояснити сам військовослужбовець. Учасник АТО Олег Височан знає безліч прикладів, коли прості солдати, які не прагнуть медалей та нагород, сумлінно виконують покладені на них обов'язки, хоча й заслуговують хоча б на увагу від тих, хто сидить у високих кріслах великих кабінетів. Перед святом, перед Днем захисника України, я почав просто писати про хлопців, які були поруч зі мною, про хлопців, з якими служив в одному підрозділі. Скажу чесно, що вони дійсно герої. Вони заслуговують на те, щоб про них знали. Щоб про них знали в Україні. 2 роки, дійсно, не тільки я і командування бригади, 2 роки ми писали подання, намагалися добитися того, щоб їх нагородили. Заслужено, щоб їх нагородили. З яких причин? Я не хочу коментувати, з яких причин, але вони не отримали своїх нагород. Незважаючи на все, військові кажуть, для них самою високою нагородою, яку прагнуть отримати якнайшвидше, є перемога у війні та повернення із фронту додому. І сподіваються, вже наступного року відзначення Дня захисника України не буде проходити біля свіжих могил.